Ми продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». З вами я, Галина Щерба. І я нагадую, що у неділю у нашому місті відбувся форум майбутнього Миколаєва. Ще осмислюються його наслідки і обмірковуються його хід і результати. А в нашій студії уже гості. Це організатори цього форуму. Все ж таки форум відбувся. Сподівалися на нього дуже багато людей, чекали просто чогось неймовірного. Що маємо після того, як форум залишився? Які ви відчуття зараз, що ви відчуваєте? Насамперед, відчуття вдячності того, що людей настільки багато прийшло, скільки ми їх бачили. Да? Зал був ще не заповнений, 760 місць там загалом розраховано, і практично вільних не було, наскільки я бачив позаду себе. Кругом сиділи люди, і були навіть стоячі місця. Люди, які просто зайшли в зал, дивилися без місць. А скільки це говорить про те, що дивилися завдяки прямій трансляції через інтернет? Ми заходили на Ютуб, було, здається, більше 6000 переглядів самої YouTube-трансляції. Це говорить, що, і решта людей, які не змогли фізично потрапити, тому що коли ми закрили реєстрацію, повідомлено, що, на жаль, більше не можемо, оскільки зал більше не містить. Це не тому, що ми проти, а тому, що фізично це неможливо. І для того саме була організована онлайн-трансляція, щоб всі решта охочих могли її побачити. І приємно, що насправді велика кількість хотіла це дивитися, адже 6 тисяч онлайн переглядів – це великий показник насправді. Організатори зазвичай вкладають і свої зусилля, і частку своєї душі в ті заходи, які, власне, вони організовують. А от чи підтримують і чи виправдовують ці заходи сподівання? Сподівання кого? Організаторів чи людей, які приходять? І громади, заради кого вони, власне, організовують? Громаду, насправді, це треба до громади запитувати. Нас, як організаторів, приємно вразило те, що люди після того, як була перша частина, більша частина людей пішла на роботу в стратсесіях. У багатьох людей, які були в оргкомітеті, були побоювання, що, можливо, люди прийдуть, послухають спікерів, а потім не долучаться до активної роботи. Я був дуже приємно вражений, що більше 300 людей пішло потім в Чернівецький державний університет працювати в робочих групах, де вони дійсно працювали, де вони не слухали, а висловлювали свої думки, дебатували, дискутували. Станом під кінець, під 7 вечора, мені модератор повідомив, Валерій Пекер, один з засновників «Нової країни», про те, що вони зафіксували чітко по списку, ввечері було ще 300 людей. Це говорить про те, що люди надзвичайно мобілізовані, вони готові не просто чекати змін, а долучитися до їхнього втілення в життя. У вас є, наскільки я знаю, досвід проведення подібних заходів в інших містах? Ну, я як один з членів «Нової країни», можу сказати, що «Нова країна» такі подібні заходи робила, таких не робила. Це були стратсесії для різних регіонів, для Одещини, на запрошення пана Михайла Саакашвілі, для Дніпропетровщини, Івано-Франківськ, ну, багатьох містах були. Я колись запрошував їх до Хмельницький, де я більшу частину життя пропрацював. Досвід є. Але в такому форматі, саме як міський форум, де є публічний діалог про майбутнє, такого не було. Це один з елементів була стратегічна сесія, але загалом концептуально, коли міський голова говорить, давайте робити майбутнє разом, такого не було. Це перший прецедент. І дуже приємно, що це не просто було разом зроблено, а те, що була велика кількість волонтерів, про що ви в сюжеті сказали, якими дуже вдячні, і волонтери, з якими ми це зробили, власне, це стало можливо саме завдяки їм. Василь з ними працював, може декілька слів сказати саме про взаємодію з волонтерами, з службами, які були долучені до цього. Будь ласка, Василь. Дійсно, насправді відчуття, які залишилися після форуму, в першу чергу, це натхнення. Настільки люди всі були зацікавлені, хотіли долучитися. І тут, ну, насправді, волонтери, яких була величезна кількість, відмічали всі відвідувачі форуму, що їх було дуже багато. І всі представники і комунальних служб, і представники поліції, всім було цікаво, всі хотіли внести якусь свою частину, щоб то було гарно, щоб то було добре. Це дуже гарно, коли люди хочуть, щоб їхнє місто виглядало добре і готові заради того добре робити свою роботу. Того ми дуже дякуємо всім, хто долучився. І дуже приємно, що люди дійсно хочуть вірити, що завтра буде кращим, і хочуть долучитися. Вони не чекають, що хтось прийде, хтось щось зробить їм. А вони готові самі прийти, самі говорити, яким вони хочуть мати своє місто, і робити щось для того, щоб його перетворювати на краще. От миколаївці, мені здається, самі для себе ось цю рису відкрили в останній рік, мабуть, два.
на яку навіть не сподівалися не тільки інші представники інших міст, але і самі миколаївці. А от цікаво було б дізнатися, чи є якісь певні, намітилися шляхи певні от реалізації, як кажуть, в мирне русло направити енергію. От реалізації тих сподівань, які можуть на папері залишитися сподіваннями, як вже неодноразово бувало, але щоб вони все ж таки втілилися в життя, от такі маленькі кроки, великі кроки. Ну, насправді дуже багато є громадських організацій, і ті самі волонтери, вони демонструють, що вони вже не будуть чекати, поки хтось приведе приходити і замість них втілювати їхні ідеї. Вони готові долучатися. І дуже важливо, що міський голова Олександр Сенкевич продемонстрував, що він готовий це робити. І насправді всі люди, які є командою Олександра, які його зробили мером Миколаєва, це люди, які готові втілювати це. Зараз ми готові їх чути і ми готові робити те, що вони хочуть робити. Ми будемо обов'язково всі ці ідеї, які були принесені, концентрувати, і ми будемо контактувати з всіма тими людьми, які їх приносили, для того, щоб їх втілювати в життя. Одна з пунктів резолюції, яка була прийнята в кінці форуму, це про те, що створити робочі групи по всім 9 темам, в яких була дискусія. І ці робочі групи будуть спільно з виконавчим комітетом міської ради і агенцією, яку ми сподіваємося, депутати все ж таки проголосують. Це буде як партнер з боку місцевої влади, вони разом будуть втілювати життя. І це міститься в резолюції, і власне на це ми очікуємо. Продовжуємо програму «Новий день». Я нагадую вам, друзі, що ми також продовжуємо тему форуму, який відбувся у нашому місті у неділю, форуму майбутнього Миколаєва. І з цієї нагоди ми запросили до нашої студії наших гостей. Це помічник міського голови Руслан Рохов і позаштатний радник Миколаївського міського голови Василь Гошовський. Знову доброго вам ранку і запрошуємо до розмови наших глядачів, шановні друзі, 76-92-42, наш телефон студії прямого ефіру. Якщо у вас є запитання до наших гостей, вони готові відповісти, правда? Звичайно. Отже, які ідеї вам найбільше запам'яталися і вже можна їх просто зараз втілювати в життя, щоб не чекати там роки і століття, а просто зараз братися за роботу і показувати маленькими кроками робити наше місто кращим. Для того, щоб не дискримінувати інші ЗМІ, ми перетримуємося до четверга, бо, власне, буде прес-конференція, де ми представимо напрацювання всіх 9 робочих груп, які працювали по столам під час страцесії. Ось, не будемо відкривати таємниці. Так, в іншому випадку тоді ми декілька скажемо, а інші медіа не скажуть те, що ви одним сказали, а нам не переповіли. Насправді зараз систематизується інформація, тому що дуже багато було столів, тобто це було 4 ряди по 9, в кожному сиділо більше 10 осіб, всі вони записували, це такі стоси паперу, де інформація з думками, для того, щоб не озвучити якусь частинку, всі разом, наразі вони збираються, оцифровуються, зводяться в один текст, і до четверга ми вже будемо мати готовий документ, який можна буде представити громаді для подальшого обговорення. А далі ми будемо очікувати те, що вони, люди, які ці ідеї висловлювали, об'єднаються в робочі групи, і надалі ми зберемося вже в форматі круглого столу по доопрацюванню чистового варіанту такого дорожньої мапи, яким крок за кроком не втілювати в життя ці всі ідеї. І приступимо до реалізації тих всіх намічених ідей, які були висловлені мешканцями Миколаєва цієї неділі. Прямо всіх? Як тільки з'явиться агенція, у нас з'явиться інструментарій інституційні, аби набрати команди менеджерів, які зможуть писати проекти під це. Питання ж стоїть в спроможності забезпечити управління реалізацією цих проєктів. Написати це не проблема. Сісти там, за півроку написати 300 проєктів, проєктних заявок подати – це не є проблема. Якщо в тебе є на це спроможність. Саме тому ми, власне, апелювали до депутатського корпусу, про те, що дуже важливо вкрай створити агенцію розвитку Миколаєва. І це неодноразово на форумі звучало. І директор Міжнародного республіканського інституту Майкл Дракман, який прийшов також на форум, і, власне, форум відбувся завдяки тому, що вони нас ресурсно-фінансово підтримали. Багато вони мене спитали, за які ж гроші це весь захід. Ну, це були донорські кошти, це IRI, про який я сказав, а також посольство Канади, яке в рамках того гранту, який ми підписали кілька тижнів тому, втілюється в життя. Тому вони всі розуміють, що потрібно мати з боку міста конкретного суб'єкта, з яким можна працювати.
І таким суб'єктом мусить бути якась установа, яка здатна опрацьовувати безповоротні кошти, тобто гранти, технічну допомогу, які зазвичай оформляються в спосіб безповоротної допомоги. Для цього ж потрібно, щоб це була неприбуткова організація. Місто може створити єдину форму неприбуткової організації – це установа. Комунальна установа російської комунальне учреждення. І саме тому ми запропонували такий формат. Наразі там я почав вже доводити до депутатського корпусу, були презентації на депутатських фракціях. Перейшов вже 3 комісії. Вони всі проголосували за те, щоб рекомендувати сесії голосувати за це питання. Ну до кінця тижня мусить бути ще 3 комісії перед голосуванням в четвер цього питання. Ну, ви вже почали досліджувати ті і аналізувати ті пропозиції, які були подані учасниками ось цих маленьких. Так, вони зараз оцифровуються. Яким чином була організована робота? Були відібрані волонтери-хранителі, за кожним столом сиділа людина, яка записувала ці всі речі. Після форуму вона забрала ці документи з собою. Тепер вона їх відфотографовує, набирає там в Word або в інших там програмному забезпеченні в софті, і потім мусить нам надіслати. Тобто ми поставили дедлайн до кінця дня сьогодні, це все буде вже отримано командою організаторів, тобто нами на електронну скриньку, або фізично через флешку нам передадуть. І тоді вже ми будемо зводити в один документ, презентуємо, потім подальше зібрання в робочих групах, де вже допрацювати. Тобто люди вже ознайомлюються не з потоком ідей, де, як брейнштормінг, люди накидують ідеї, а вже буде більш-менш систематизована інформація, яку можна доробити, а то щось додати, що, можливо, не враховано в процесі об'єднання цих всіх ідей. І тоді вже приступити до реалізації цих ідей, всі, що були накидані. Ну от щодо цього я чула деякі скептичні думки, що, мовляв, це не досить серйозно було і якось не дуже багато таких ідей, які можна брати і зараз втілювати. Що ви можете загалом сказати, якщо не хочете конкретно говорити? Ви, мабуть, чули спікерів під час форуму, вони також мають різні про це нормально. Хтось вважає, що мають бути великі такі системні стратегічні проекти, які реалізовуються там роками. 2, 3, 5, 10 років. Хтось вважає, що мають бути швидкі проекти, тому що люди очікують швидких змін. А до чого апелював пан Павло Шеремета, да, є якісь точки болю. Те, що ви казали нам в перерві під час новин, що, наприклад, там сніг болить, там ще щось. Ми маємо визначити, що нам конкретно болить в місті, і як ми можемо зняти цю біль. Це коротші проекти, це можна там піврічний проект, стратегічний, тобто ми робимо важливі проблеми, і ми їх швидко за півроку усуваємо, переходячи до слідуючих, до слідуючих, до слідуючих. Є якісь ще коротші проекти, можливо, є якісь попередні напрацювання, є готові вже кейси з інших міст, які тільки взяв, проголосував, імплементував одразу. Там це ж сама петиція, яка буде голосуватися. Це вже буде інструмент прямої демократії, де люди зможуть брати участь. Питання такого відкритого міста, коли буде онлайн-форма, людина перетелефонувала, на мапі є цятка, що ця проблема опрацьовується, є час, за який вона має бути вирішена. Зелене – це значить вже вирішена, жовте – в процесі опрацювання, червоне – це значить терміни прострочені. Відразу це бачить відповідальний заступник, і його задача – з'ясувати, чому вона не вирішується, сконтактувати з особою, яка поскаржилася, і пояснити, чому проблема і коли ця проблема буде вирішена. Це вже буде бачити людина, яка каже, о, зміни відбуваються. Але це не означає, що робота над одними проектами має скасувати роботу над іншим проєктом. Просто мають бути різні проєктні групи, які працюють над довгими стратегічними, якісь середньостроковими тактичними проєктами, а якісь працюють над проєктами, які мають швидкий досить результат. Буквально через 2 тижні, 3 тижні, через місяць. Я пообіцяла вас відпустити дуже швидко, тому що у вас зараз ефір на радіо. І я думаю, що наші телеглядачі зараз будуть вмикати і радіоприймачі, щоб прослухати розмову далі, тому що там будуть також підніматися, можливо, такі, щоб, може, і інші запитання. Почекаємо четверга. І я думаю, що ми знову побачимося ще в нашій студії, щоб вже підбивати студію. Я думаю, що підбивати підсумки, я думаю, що є про що і планувати надалі. Думаю, є про що поговорити, тому що хотілося і про спікерів поговорити, про яскравих таких дуже, і про взаємодію волонтерів і громади, і чиновництва, чиновницької братії, щоб, тому що дуже багато зараз взяли волонтери на себе, і влада якось самовідсторонюється, а цього б не хотілося. Багато про що, але я вас відпускаю зараз. Тією умовою, що ми побачимося, можливо, вже навіть наступного тижня. Обов'язково, ми завжди готові, радо відгукнемося на ваші запрошення. Телефонуйте, обов'язково прийдемо. Дякую глядачам, що були з нами, вислухали цю ранню пору. Мусимо бігти ще один ефір, а потім про роботу виконавчого комітету.